Кубок команди «Данишчук Тім» 2019 в Івано-Франківську відбулися змагання з тейквондо ЛТФ, приурочені до дня народження спортивного об'єднання. Участь в них взяли близько 80 дітей з міста та області. З деталями – наші кореспонденти. Формальні вправи туль, спецтехніка та спаринги. Саме в цих видах і позмагалися юні тейквондисти. Їх технічність та точність оцінювали висококваліфіковані судді. Брати туль, то там дуже великий комплекс, на що звертається увагу. Тобто це там положення тіла, стойки. В тейквондо ще важливу роль відіграє волна, тобто хвиля. Спецтехніка – це удар у висоту, удар обтяги. Перший йде пробний удар, другий йде вже з нанесенням. Відповідно, за кожний виконаний елемент судді нараховують бали. Оцінюється 0 балів, якщо спортсмен не попав по снаряду, один бал, якщо спортсмен попав по снаряду, і 2 бали, якщо снаряд вибився. За словами Василя Іванійчука, з усіх вищеперелічених видів найлегше оцінювати спаринги. Все більш видно прекрасно. Один бал – це якщо удар рукою по туловищу, ногою по туловищу і рукою в голову. Це один удар. Якщо ногою в голову, це є 2 бали. Ну і саме більша оцінка ставиться 3 бали. Це ногою в голову в прыжку. Серед учасників змагань – Олег. Юнак займається тейквондо більше 4 років. За цей час змагався на обласному і всеукраїнському рівнях. Я відчуваю себе найсильніше в спецтехніці, але і трохи в спарингу. В спецтехніці треба мати більшу розтяжку, щоб гарно пригати, і все. Туль – це формальні вправи, там треба дуже все чітко робити, щоб виграти. А в спарингу трошки простіше, але все одно треба думати про це, те, що ти робиш. 2 роки займається тейквондо і Вероніка. Для дівчини цей вид спорту – хороша можливість реалізувати себе. Зараз таке століття, що треба бути завжди бойовою і нікого не боятися. Я хочу вищий результат. Хочу, щоб в мене були друге, перше місце. Я не хочу ніколи третє. Я хочу дійти до чорного поясу. Проведення Кубку команди «Данишчук Тім 2019», окрім 10-річного ювілею з дня заснування, зініційовано задля підготовки юних тейквондистів до змагань міжнародного рівня. Зокрема, одна із таких подій має відбутися вже у жовтні. На цей турнір з'їдуться команди з усієї України і гості за кордон. Кращі спортсмени, які переможуть на даному турнірі, будуть приймати участь на великих змаганнях у жовтні. Готуються тейквондисти і до поїздки в Молдову на змагання міжнародного рівня. Вже в листопаді за кордон мають вирушити понад 50 кращих спортсменів.